Насилля – одна з гострих проблем сучасного суспільства, особливо, якщо насильство відбувається у сім'ї. Кременчук усіма силами намагається протидіяти цьому. Сьогодні відбулося перше засідання міжвідомчої координаційної ради з гендерних питань та проблем сім'ї. Присутні обговорили розробку механізму сталого фінансування плану спільних дій розбудову муніципальної системи попередження і протидії домашньому насильству за ознакою статі. Така рада у нас була створена на початку цього року. Замість тої, яка раніше існувала, координаційна рада у справах сімей та дітей, але ця міжвідомча координаційна рада охоплює більш широке коло тих питань, які виникають у сім'ях з дітьми, які виникають у сімейних стосунках, і особливо ті питання, які стосуються домашнього насильства та насильства за ознакою статі. У засіданні взяли участь представники фонду ООН у галузі народонаселення, які є багаторічними партнерами Кременчука. Минулого року місто подало заявку на участь у програмі. Кременчук виконав всі умови і став учасником проєкту «Міста вільні від домашнього насильства», в рамках якого буде створено центр психологічної допомоги для осіб, що постраждали від проявів гендерного та домашнього насилля. В цьому центрі матимуть змогу цілодобово перебувати ті особи, які підпадають під визначення, отримати кваліфіковану психологічну допомогу, допомогу соціальних працівників, медичну допомогу, якщо це буде необхідно. Я думаю, що цей проєкт, участь у цьому проєкті дозволить нам зробити крок до того, щоб в нашому місті проблеми домашнього насильства попереджувалися ще до виникнення проявів. Кременчук зараз активно займається питаннями боротьби з проявами насилля в сім'ї чи за гендерною дискримінацією. Місто Кременчук рухається у напрямку того, щоб стати містом вільним від домашнього насильства. Зроблено вже багато дуже важливих кроків, покращено координацію дій, створюються нові послуги, налагоджено взаємодії в наданні допомоги тим, хто постраждав від насильства. Мій заклик до тих людей, які потерпають від насильства, будь ласка, звертайтесь по допомогу. В місті Кременчузі вона вже стає доступнішою. Завдяки програмі «Міста вільні від насильства» та активній партнерській участі Кременчука у її розвитку наше місто поступово звільниться від проявів насильства у будь-якому оточенні. Передаю вам таку табличку «Міста вільні від насильства». Сподіваюсь, що вона буде висіти в вашій міській раді для того, щоб люди, які туди заходять, і ви, фахівці, і депутати міської ради знали про те, що це питання є для вас пріоритетним. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.